Першого ми запрошуємо спортсмена із міста Дніпропетровськ. Майстер спорту України з фріфайту. Віце-чемпіон України з фріфайту 2014 року. Андрій Пардус Храпанов! Рецентр. Сделаем грейт, дядя. Мяс. Работай. Залетит прокатик, сказал, бухает, да не тут. Не может не было сюда. Может, сразу удалить. Будет тяжело. Сразу будет Тим часом судді контрингу запрошуємо спортсмена із міста Кіровоград. Кандидат в майстри спорту з бойового самбо. Кандидат в майстри спорту із фріфайту. Призер України з ММА. Сергій Обзор! Все, стойку поднимайся, хорошо, отлично. Все, стойки работай сам.
Представляємо спортсмена у червоному куті рингу. Спортсмен з міста Дніпропетровськ, майстер спорту України з фріфайту, віце-чемпіон України з фріфайту 2014 року. Спортсмен 1985 року народження. Представник клубу «Апгрейд» та вихованець майстра спорту України Віктора Болуславського Андрій Крабанов. Вот так, хорошо, да. Трогай его постоянно. Вот так, сам работай. Видишь, сам работай, я говорю. Сам работай. Руки подними. Вот хорошо. Все. Сам работай, дергай его. Дергай его, не давай ему отводить атаки. Вот так. Все. Вот хорошо. Вот так, хорошо. Встречай руками. Сам работай. Сам работай, Серый. Вот так, хорошо. Сам работай, не давай готовить атаки ему. Кто что, сам, бей сам ему навстречу, я говорю. Сам не давай, вот так. Ставил ногу, ставил ногу, ставил ногу. Поднял ногу, не давай ногу забросить. Вот так, держи ногой, колено вставил. И к себе прижал. Прижал к себе. Серега, смотри, забери руки, я тебе говорю. Дверь за ним. Убирай руку, через мост крути. Дверь за ним, через мост крути. Вот так, хорошо. Еще через мост. Через мост. Давай за ним, предупреждение получишь. Дверь за ним. Так, давай. Давай через мост. Жди его. Сам. Двигайся и сам работай. Сам из стойки работай. Вот и все.
Дорогі друзі, у зв'язку з неможливістю продовжувати поєдинок перемогу здобуває Андрій Крапанов із Дніпропетровська. Це у нас був перший напівфінал у ваговій категорії до 84 кг. Попереду напівфінал другий. І одразу червоний кутрико. Запрошуємо спортсменів.